Я зараз знаходжуся по вулиці Соціалістична, це колишній Горлівський тракт, город Світлогорськ, альбо Шатиловичі. І зараз я вам покажу, що можна знайти на звичайній Світлогорській вулиці. Сам здивився. Ну ось я йду по вулиці Соціалістична, Горлівський тракт. Сподіваюся, колись буде ця вулиця носити назву Горлівський тракт, бо Горлівському тракту шмат годов відомий з 16 століття. Ну, вулиця Соціалістична – це стандартна совєтська нікчемна назва, яка ні об чим не говорить. Ось. І ось я сьогодні раніця йшов по цій вулиці. Ось тут валялася ця цеглинка. Просто валяється цеглинка на вулиці Соціалістична. Ось тут, хто орієнтується в Світлогорську добре. Доми тут 11-12, по-моєму, ці. Які інші. І глядите, вона чому притягнула мою увагу, тому що вона така, ну, незвичайна, темна. Я подумав, а раптом вона стара. І увага, ха-ха-ха, єсть Тавро альбо клеймо. Уявите собі, на звичайній Світлогорській вулиці Соціалістична лежить кавалок цегли з тавром. Я вже здогадався, який там надпис. Ну, але для вас ще криху інтригу потримаю. Зараз ми її помиємо. Ну, відомо, що вже, коли ніхто поглядів, це Розенберг, бобруйський славутий витворця цеглов Розенберг. Уявляєте собі? В Шатилках Світлогорську лежить на вулиці Соціалістична цегла з тавром Розенберг. Зараз помиємо її у калюжині, поглядимо. Може бути, є там наприкінці некий номер пошироговщика. Тільки що на вулиці Соціалістична я знайшов цеглу з тавром Розенберг. Нагадую, що це бобруйський витворця Гірш Розенберг. Цегла датується другої половини 19 століття. Це другий вид тавро, який почав робитися після 1893 року. Так сказати, народним способом. Так. На лічбу складано видать. Отсвечивает добре. Розенберг. Покладу я зараз пакет і занесу додому. Ось, оказывается, все цікаве побач нас лежить. Ладно только приглядеться. Нехто викинув цеглу по вулиці Соціалістична. Просто викинув її. Цеглу конца 19 століття. Цегла Розенберг. В нашем музее, до речи, есть. Так что наши шатилковцы в другой половине 19 століття так само заказывали цеглу у Бобруйську у витворці Розенберга.